Звичайно, вони хочуть влади. І питання кордонів і міграції – це інструмент у політичній боротьбі, який вони використовують зараз. Але, на превеликий жаль, я скажу, що з точки зору от, якби, українських перспективи очікувань, нічого не прораховано. Там, ну, ми взагалі поза грою, але там теж нічого не прораховано. Це все на так би мовити, а десь там потім якось, ну, не пріоритет, як мінімум, ми бачимо. Пріоритет все-таки боротьба за владу. Пріоритет це нанести своєму політичному опоненту якомога більше шкоди. Тобто логіка дій, чим гірше, тим краще. І заведення в кризу ситуації, ну, це є мета. Перш за все, того депутатського, ну, це по-нашому депутатського, конгресменського угрупування, яке підтримує Дональда Трампа, вони зараз мають, ну, скажу так, блокуючий пакет всередині республіканської партії, нав'язуючи цим волю всій партії. І пробують нав'язати цим волю всьому Конгресу. І, перш за все, адміністрації Байдена. Питання міграційне питання в Сполучених Штатах, воно, якби, справді важливе, проблема справді є, і багато виборців, якби, ну, для них це чутливо, вони це підтримують. Але нема готовності чи нема бажання йти на компроміс. Тому що на переговорах, на так званій конференції, де мав би президент Зеленський включитися, там вийшла сварка замість діалогу. Тобто, а сварка коли відбувається? Коли нема готовності серйозно говорити про компроміс, а є готовність просто розбурхувати емоції і заводити ситуацію ще в дальший, глибший, так би мовити, кут, там, тупик, не знаю. Безвихідь. Я думаю, що від Байдена тут Байден не реєструє кандидатів. Байден сам може бути кандидатом і вже, в принципі, сказав, що хоче бути кандидатом. От. А доля кандидатства Трампа залежить від судової гілки влади, не від Білого Дому, не від уряду і не від Конгресу. Вона залежить від того, як підуть судові процеси. І чи буде на рівні Верховного суду визнано, там єдиний недопуск може бути, коли Верховний суд визнає, що ті люди, які підозрюються у замаху на державний лад, по суті, а оця поведінка Трампа, коли він не визнавав результатів виборів, якщо буде кваліфікована таким, як замах на державу, тобто, в принципі, участь у державному перевороті, хоч і невдалому. Якщо це буде, то це буде єдиною причиною, коли Трампа можуть не допустити до голосування, якщо до виборів, якщо він, наприклад, виграє праймері з республіканської партії, або якщо не виграє, то буде як незалежний кандидат. Це теж можливо. Бо просто кримінальні справи, просто навіть вироки не забороняють в Америці кандидатам балотуватися. От в чому вся специфіка ситуації. Йому можуть винести вирок і затримати в тюрму, але він може бути кандидатом. Чудово, що міністр задоволений. Це з попередньої теми в мене слово залишилось. Міністр задоволений своєю поїздкою. Ну, я думаю, що він як політик, міністр є політиком, він все-таки хоче сказати щось заспокійливе для тих, у кого тиск високо піднімається від цього всього, чи волосся на голові. Але ми маємо розуміти, що не все так добре, як говорять нам міністри. От, особливо про свою діяльність, про результати своєї діяльності. Тут, звичайно, політики схильні перебільшувати свої успіхи. От, ми бачили фотографії зустрічі української делегації з різними посадовцями американськими. Але ми не бачили результатів. Ми чули слова. Слів було дуже багато. Слів підтримки, що ми все зробимо все можливе, ви не переживаєте, так ми знайдемо можливості. І тут уже, в принципі, і президент Байден звертається до Конгресу, вживаючи вже там таких слів, сильних формулювань, що сильніше вже нікуди. Тобто словами вже справі не зарадиш, слова вже нічого не означають. Ми вже бачимо, що слова не діють. Діяти можуть тільки дії, да? Вплинути можуть тільки дії. І ми ці слова вже 3 місяці слухаємо з кінця вересня, коли в Сполучених Штатах почалася ця вся катавасія, яка, до речі, не з України почалася, а з того, що вони не змогли прийняти бюджет на наступний рік.
стабільний бюджет на цілий рік і приймають його то на 2,5 місяці, то на півтора, потім на 2,5 тимчасово. І, ну, чесно кажучи, спостерігати за цим не дуже весело і не дуже обнадійливо. Я не знаю, чи конгресмени спроможуться піти на якийсь компроміс до Різдва. Вони думають в цей час не про війну з Росією і не про Україну. Вони в цей час думають про війну Трампа з Байденом. Угу. Чому так? Бо чому для Трампа важлива участь у президентській кампанії? Бо він в такій ситуації, я вже говорив про декілька кримінальних справ, які розслідуються по ньому. Він в такій ситуації, що або він знову стане президентом і сам себе помилує, або ризикує сісти в тюрму. І в тюрму йому не хочеться. І він буде робити все від нього залежне і змушувати робити все людей від нього залежних, оцих депутатів МАГА, Make America Great Again, для того, щоб вони знову його, ну, для того, щоб знову стати президентом. І будучи президентом, це теж анекдотична ситуація, він може сам себе помилувати. Ну, тут не треба мати інсайти, щоб прочитати ситуацію саме в такий спосіб. Я теж так само думаю, що дуже велика більше вірогідно, що до Різдва Сенат і Палата представників, скажімо так, Конгрес і Білий Дім не знайдуть якогось компромісу між собою і перенесуть це питання на потім. А потім вони до нього повернуться десь всередині січня, коли сплине час того тимчасового бюджету і все одно доведеться його або продовжувати тимчасовий бюджет ще на кілька місяців. І там в ході цього питання буде розглянуто в тому числі питання допомоги Україні, там Ізраїлю і іншим союзникам Сполучених Штатів. Що спільного у Путіна з арабськими шейхами? Гроші. Гроші від нафти, від цін на нафту. І ця поїздка, вона, ну, в практичній площині, це були, швидше за все, розмови про обсяги видобування нафти, ну, можливо, і газу. І вплив і спроба коригувати таким чином світові ціни, щоб вони не падали. Бо останнім часом все ціна на нафту падає, да? Вона, нафта дешевшає. І навіть в Україні багато заправочні станції десь на гривню скинули ціну за минулого тижня, принаймні, цього тижня. От, тому це одне питання. І тут там з'явились публікації, до речі, витоки інформації, що насправді це шейхи викликали, ну, шейхи, монархії Перської затоки викликали Путіна до себе, щоб висловити йому своє певне незадоволення тим, що Росія обманює країни ОПЕК. ОПЕК плюс. От плюс це в тому числі Росія. Плюс Росія. Росія не є членом ОПЕК, але координує свою політику видобувну з цим картелем. І, ну, начебто з'явилися підозри, що росіяни обманюють своїх партнерів і видобувають, і постачають більше нафти, ніж обіцяли. Тобто не скорочують. Ну, як завжди, в принципі, росіяни звикли робити. Ну, треба було пояснитися. От що це, як це так? Там показати, можливо, цифри якісь, чи на пальцях порахувати. Ну, але це головна була причина. Ну, політично це росіяни показували, що це дипломатичний прорив, що Путін не ізольований, що він може собі дозволити виїжджати не лише в країни Середньої Азії з візитами, чи в Китай, а от іще і в арабський світ. Але, ну, може то може, але для цього йому потрібно, щоб за ним 4 винищувачі летіло. Бо страшно. Бо все-таки страшно. Ну, він показував, що це успіх для нього, прорив, да? Що його ніхто не збив. По-перше, це велике, не знаю, співпадіння, так повезло. До речі, Києві в цей же день не повезло. Він теж боявся смерті, теж шифрувався як міг, але йому не повезло.